visões de cada lado da câmara. Моя красунька, з Херсону, до речі, дівчинка, була контужена у брову, біля брови була ранена, але зараз все добре, робили їй операцію, я взяла її маленьку, їй було 2 місяці. Тепер це кобилочка, така кобилочка, рік, півтора їй вже, і вона така от, все би то кусала, все б погризла, да? Лізунька, да? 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 Грилива така. Така хороша. Дивіться, яка постава. Бачите, яка постава? От як вона гарненько стоїть. Такого ж. Мені нагадує Лаєчку вона. Моя дівочка, моя красунька, ножки рівнесенько. Королева, да? Королева моя. Моя королева. Да, лізунька? Ти моя дівочка. Красунька. Красуня, Андрюшка доглядав за тобою. Красунечка. Вже проснулася і все. Дуже ніжно, дуже класно. Дуже класно. Зараз підемо гуляти з тобою. Гуляти піде? Ліска, ти така вреднючка. Вреднючка.